Законопроєкт, який викликав так багато дискусій в суспільстві, і далі залишається однією із топ-тем в Україні. Це й зрозуміло, він стосується буквально кожної родини. Сьогодні я би хотіла звести докупи усю інформацію останніх днів. Тож, як законопроєкт про мобілізацію може змінитися, поки не потрапить на розгляд Верховної Ради? Про це далі у випуску несеться. Дискусії навколо положень законопроєкту тривають на усіх рівнях. Вчора три парламентські комітети рекомендували доопрацювати законопроєкт перш ніж розглядати його у Верховній Раді. Зокрема, у Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів у коментарі Суспільному сказали, деякі норми законопроєкту містять корупційні ризики. Наприклад, там побоюються, що керівництво ТЦК може зловживати правом накладати обмеження, наприклад, на керування автівкою чи користуватися власним майном та банківськими картками. Найбільше зауважень було до електронних повісток чи повісток електронною поштою, сказав нардеп Цимбалюк, а також до питання демобілізації строковиків. І на основі цієї дискусії ухвалено рішення терміново підготувати це окремим законопроектом, і ми вже найближчими днями його зареєструємо і будемо просити всіх керівників фракцій і груп його підписати щодо негайної демобілізації всіх, підкреслюю, всіх строковиків. І це ще не все. В комітеті є зауваження до пункту бронювання викладачів вищих навчальних закладів, адже Кабмін запропонував бронювати тільки викладачів, які мають науковий ступінь або звання. Відтак, інші не мають права на броню. Турбуються і питанням грошей. Мовляв, керівництво Міноборони не змогло пояснити, скільки потрібно додаткового фінансування для реалізації законопроєкту. А будь-який законопроєкт не можна ухвалювати без фінансово-економічного обґрунтування, каже Цимбалюк. У комітеті питань антикорупційної політики теж заявили, урядовий законопроєкт містить корупційні ризики. Щоб уникнути їх, необхідно вдосконалити кілька пунктів, написала на сторінці у Фейсбуці голова цього комітету Анастасія Радіна. Серед іншого, не зобов'язувати органи місцевого самоврядування забезпечувати прибуття військовозобов'язаних у військкомати. Це може породжувати свавілля. У громадах можуть забезпечувати, наприклад, транспорт, але необхідно виключити примус. Антикорупційний комітет також звернув увагу на право керівництва ТЦК вносити військовозобов'язаних у реєстр боржників. Вони пропонують визначити, у які терміни та за яких умов ТЦК може це робити, а обмеження прав пропонують застосовувати після того, як особу притягнуть до відповідальності за порушення обов'язку з'явитися на виклик. Також в комітеті кажуть, ретельного доопрацювання вимагає, зокрема, і питання подолання корупції у військово-лікарських комісіях. Зауваження до законопроєкту про мобілізацію висловили голови усіх фракцій на Погоджувальній раді, написала нардепка Геращенко. Разом з тим, поряд із документом від уряду з'явилися ще 4 альтернативних законопроєкти про мобілізацію. І, до речі, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець також заявив, що в запропонованому вигляді законопроєкт містить норми, які суперечать Конституції України. Він пояснив, Конституція дозволяє обмежувати права, коли офіційно введено режим воєнного стану. З іншого боку, в законопроєкті не можуть бути прямо порушені права, які зазначені як базові у Конституції. Лубінець додав, перед тим, як законопроєкт розглядатимуть у сесійній залі, він надасть документу особисту експертну оцінку. І цитую, зроблять так, я в першу чергу кажу про нашу інституцію, щоб права були забезпечені, а з іншого боку, щоб це не перешкоджало виживанню нашої держави та поповненню мобілізаційного ресурсу. Члени комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки вже 6-й день розглядають цей законопроєкт, сказала в ефірі Радіо Свободи Соломія Бобровська, членкиня цього комітету. Вона зазначила, що обговорюють кожну статтю документа. До кожної другої у комітету є зауваження. І саме цей комітет має прийняти рішення і щодо урядового, і щодо 4 альтернативних законопроєктів про мобілізацію. Раніше в коментарі Суспільному заступник голови комітету Єгор Чернів пояснив, є 3 варіанти розвитку подій. Перший – рекомендувати парламенту прийняти законопроєкт в першому читанні з пропозиціями комітету і внести зміни до другого читання. Другий варіант – на основі цього та альтернативних законопроєктів зробити ще один – від комітету. І останній – відправити на доопрацювання Кабміну та Міністерству оборони. Ми чекаємо висновку цього комітету, адже він профільний, і відтак його експертиза зараз є важливою. Законопроєкт про мобілізацію, рішення з
по ньому буде ухвалюватись комітетом завтра, як по ньому, так і по альтернативним. Ще раз підкреслю, всі норми, які містять корупційні ризики, а це розширення повноважень, як сказав пан Федір, ТЦК, СП, це розширення повноважень комісії з ведення військового обліку, це надмірні повноваження на органи місцевого самоврядування, антиконституційні норми, які містять можливість представників ТЦК вносити одноосібно в реєстр боржників відомості про тих, хто з їх точки зору ухиляється. Всі ці норми зараз, і в тому числі по правах інвалідів, все це зараз міститься в першій редакції або в тій редакції, яку ми зараз розглядаємо. Була дійсно ретельно опрацьована протягом 3 днів конструктивно всі зауваження, які були у членів комітету. Але, на жаль, політичної волі на те, щоб відкликати цей законопроект в цій редакції і внести адекватний, я поки що не бачу. Ті зауваження, які щойно сказали пані Ірина, підтримані практично всіма членами комітету. З ними погоджуються всі. Тобто тут дискусії немає. Але ми не можемо змінити його текст. Тобто ми не можемо ці дурні, абсурдні, неконституційні норми прибрати. Ми їх маємо або прийняти в першому читанні, і між першим і другим читанням оці застереження комітету реалізувати в якості законодавчих пропозицій і поправок, або повернути суб'єкту права законодавчої ініціативи, або він сам може його відкликати. І друга величезна дискусія – це зміна правил бронювання на основі розмірів податків. Ми вже вам про це розповідали, але з'явилися деякі оновлення. Почну спочатку. У виданні Forbes написали, можновладці неофіційно обговорюють зміну правил бронювання військовозобов'язаних. Цю ж інформацію нам теж підтвердили власні джерела. Основна ідея в наступному. Хто сплачує достатньо податків в державну казну, матиме право на бронювання і не піде воювати. І це викликало багато коментарів, як і урядовців, так і просто людей у соцмережах. Там обурювалися, що в такий спосіб в країні хочуть змусити воювати тільки нібито бідняків. Голова фінансового комітету Данило Гетманцев вважає ідею бронювати військовозобов'язаних в залежності від рівня сплачених ними податків безперспективною. Про це він розповів в інтерв'ю РБК «Україна». Гетманцев каже, це було б несправедливим рішенням, адже отримання тієї чи іншої зарплати регулюють умови ринку праці, а не бажання самої людини. Я загалом нагадаю. Уряд вніс до парламенту законопроєкт про мобілізацію 25 грудня. Документ в первинному вигляді мав кілька ключових змін. Зокрема, зміна призовного віку. Уряд пропонує знизити цей вік на 2 роки, тобто відправляти призовників на фронт не з 27, а з 25 років. Звільнені з полону отримають змогу відпочити та пройти відновлення. На це їм даватимуть додаткову відпустку на 90 днів із збереженням зарплатні. Законопроєктом хочуть внести зміни для надання відстрочки та звільнення від призову на військову службу під час мобілізації. А з переліку висновків ВЛК уряд пропонує виключити висновок про обмежену придатність до військової служби. Відтак буде 2 градації – придатний та непридатний. Також хочуть закріпити максимальний безперервний термін служби для мобілізованих та контрактників – 36 місяців, тобто 3 роки. Людям, які ухиляються від мобілізації, пропонують обмежити права, заборонити виїжджати за кордон, отримувати водійські права чи водити автівку, продавати власне майно тощо. Це все на сьогодні. Ми надалі стежитимемо за розглядом законопроєкту про мобілізацію, тому, як завжди, оперативні оновлення у нашому телеграмі, а тут підсумки за день.